Вистава «Привиди маєтку Рейвенскрофт» відкриватиме 77-й театральний сезон 9 жовтня в Ужгороді. Допрем'єрний показ або останній прогін відбувся 7 жовтня на великій сцені «Детектив». На глядачів чекає дійсно хороша історія, матеріал дуже хороший. Ми на відкриття сезону вирішили поставити детектив. Мені здається, у нас це вийшло. 9 числа люди будуть мати згоду це побачити, але для того, щоб це вияснити, треба прийти і передивитись виставу. Насичений дуже матеріал, інтриги, вбивство, любов і всяке таке інше. Треба прийти і переглянути. Гостросюжетна детективна історія у дві дії, де містика переплітається з гумором, а любовні колізії – з трагічними фарбами. Автор Дон Нігро – сучасний американський драматург. Його п'єси граються в багатьох країнах світу. Серед перших українських театрів, які звернулися до творчості американця, і Закарпатський муздрамтеатр. Ми давно не ставили детективні історії в нашому театрі. Всі звикли – комедії, там якісь філософські штучки. Вирішили трошки розбавити наш репертуар, і мені здається, що це буде хороша історія. Як не дивно, під час війни люди ходять до театру, причому, мені здається, інколи більше, аніж зазвичай. Ясна річ, це можна пояснити тим, що в нашому місті дуже багато приїжджих людей, внутрішньо переміщених, скажімо так. Але і наші люди ходять, вони хочуть трошки відволіктися від буденності, від тих переживань, від тих нервових стресів, які вони переживають кожен день. Когось родичі на фронті, хтось просто по телевізору дивиться і переживає. І таким чином вони відволікаються, і ми стараємось їх направити у правильне русло. Вдихнули у життя персонажів акторський колектив. Варто додати, наразі з півсотні акторів театру семеро на передовій боронять Україну. У той же час склад поповнився і новими артистами. Режисер-постановник детективу – заслужений артист України Михайло Фіщенко. Художниця-постановниця Людмила Білая. Подія для нас відповідальна, знакова. Сезон ми розпочинаємо з такою тривогою, пов'язаною із неповною внормованістю творчого складу, з усіма тими проблемами, притаманними не лише театрам, а всім закладам українським, усьому нашому суспільстві. Живемо ми в постійній тривозі, вболіваємо за наших захисників, в тому числі і за працівників нашого театру. 77-й театральний сезон обіцяє бути цікавим та насиченим. Заплановані також і новинки, але це поки що інтрига. Започаткували цикл таких театральних перформансів, присвячених діяльності, творчості наших земляків, лауреатів Шевченківської премії. Перша з них відбулася не так давно. Ця робота була присвячена творчості Дмитра Кременя. 30-го числа Василь Васильович Шершун готує театральний перформанс, присвячений життю і творчості Петра Скунця. І ми маємо намір ту роботу продовжувати. Що стосується якихось нових постановок, я би не хотів забігати вперед, тому що життя постійно диктує нам якісь несподіванки. Василь Марюхнич каже, колектив достойно тримає культурний фронт. Відмітив, що без допомоги обласної ради, де розуміють проблематику театру воєнного часу, не справились би. Ще й намагаються розвиватися. Зокрема, питання реконструкції малої сцени зрушилося з місця. Сучасне якісне обладнання європейського рівня вже закуплене. Залишилося після тендерних процедур адаптувати його до локації.